ситуація на Донецькому напрямку? Коротко, яка вона? Ну, якщо коротко, дійсно ворог зайняв якусь частину міста. Ну, це для всіх вже не новина, але зайняв промзону, що дає йому трошки закріпитися в Бахмуті. Бахмут, як і раніше, який я вважаю, як і наше керівництво вважає, здавати не можна, тому що нам прийдеться його дуже швидко звільняти, а звільняти його, не зруйнувавши його вщент, після орків, звісно, буде неважливо. Тому ми намагаємося місто не віддавати, ключові точки, тобто центр, знакові місця, які б вони не могли використовувати для своїх пропагандистських намірів, ми все ж таки контролюємо. Вже, звісно, туди не їздять ніякі репортери, ні наші, ні їхні, бо їм нічого знімати, вони можуть тільки в приватному секторі Бахмуту познімати, і ще на підприємстві, яке знаходиться на Заході, яке вони зайняли декілька днів тому. Але нічого, тримаємося. Хлопці, які там зараз в окопах, їм не переливки, бо температура дуже сильно впала і знову стало, як взимку, холодно. Думаю, Бахмут втримаємо, як і села, які навколо нього. Нагадаю, що Бахмут – це не тільки місто, в якому рубляться наші зорками, а і ще й прилеглі території, мабуть, більше 100 кілометрів, тому що Бахмут оточує величезна кількість сіл, в яких стоять наші хлопці і не дають підійти в притул і, відповідно, взяти місто саме в облогу і потім зайняти його. Всі тримаються, всі високомотивовані, ніхто не збирається здавати Бахмут. Відхідні путі, ті, що раніше були в районі Хромового, всі існують. Зараз трошки підморозило, стало легше пересуватися, хоча і важче в окопах, але нічого, всі все витримують і Бахмут буде український. Пане Ярославе, от ви кажете, що журналістів зараз немає. Ми розуміємо, що в такому випадку то пропагандисти показують нам якісь залишки від знятого раніше матеріалу і продовжують свої мантри. А от щодо українських журналістів, нещодавно були претензії стосовно того, від деяких ЗМІ, стосовно того, що їх саме не пускають знімати у зону бойових дій в Бахмуті. Мовляв, це утиски для журналістики. Ваша думка з цього приводу? Ну, з величезною повагою відношусь до журналістів, які дійсно висвітлюють спередку, але ж це така досить небезпечна гра. Розумієте, що журналістська діяльність і робота – це одне, а те, що можна втратити в одну секунду не тільки бригаду з журналістами, операторами, але і хлопців, які супроводжують, а це ціла компанія. Я декілька разів мав за честь їздити з журналістами, з мером Києва в Бахмут, щоб показати всій Україні, що Бахмут український, що ми все контролюємо і все добре. На сьогоднішній момент це вже граничить з безумством заїхати в Бахмут, щоб зробити фотографії біля літачка чи в центрі міста, тому що не те, що може щось прилетіти, а ворог вже знаходиться на відстані вистрілу, грубо кажучи, не тільки з гранатомета, а й з підствольного гранатомета. І журналісти нам, як і воїни, потрібні живими, щоб далі висвітлювати наші успіхи на фронті і в подальшому процвітаючу Україну. Тому ми їх бережемо так само, як бійців. І якщо є реальна небезпека, ми знаємо, що вони всі в бронежилетах і застраховані, але якщо є реальна небезпека життю, то рекомендуємо не їхати і відмовляємо в візитах в такі точки, як Бахмут. На сьогоднішній момент Бахмут якраз вже є точкою, яка не тільки сильно обстрілюється, яка дійсно фізично, реально небезпечна для будь-кого, хто не має відношення до оборони його. А чи не пов'язано це ще з додатковим орієнтуванням ворога, наприклад, а не тільки з безпековим питанням? Тому що ми дійсно мали приклади, коли журналістська спільнота, наприклад, повідомляла про контрнаступ в якомусь регіоні України за 3 дні до того, як він починався, тим самим повідомляючи фактично ворожій стороні про те, що він буде і відбудеться. Або, наприклад, з'являлися повідомлення, що вивели з Северодонецьку війська, а вони там ще перебувають. Таких прикладів чимало, насправді. І це ж теж має вплив. Ну, да. На жаль, тут інформаційна гігієна гігієною, але ж людям хочеться якихось свіжих новин, і свіжі новини знаються і у солдатів, і у офіцерів, і деякі можуть щось там проговоритися, не позначивши, що ця інформація є цілком секретною. І це може зашкодити дійсно нашим наступальним чи оборонним діям на даному напрямку. Тому дійсно, знаєте, як і гроші люблять тишу, і такі спеціальні операції, тим паче по вбивству ворога, по світій справі, вони повинні відбуватися в тиші. І якщо там журналісти не будуть їздити якийсь тиждень, нічого від цього не зміниться. Ми потім їм прозвітуємо, і думаю, ще новини будуть ще цікавіші, тому що ми всі збираємося і очікуємо того, коли ми вже підемо в наступальні дії, звільнимо не тільки Бахмут, а й Донецьк, який, для глядачів скажу, на сьогоднішній момент знаходиться від лінії зіткнення. Не від Бахмуту, від Бахмуту там 70 плюс-мінус кілометрів, але від лінії зіткнення в Авдіївці, ну, мабуть, не більше, ніж 15 кілометрів. Ще одна з гарних новин, ми практично вже знову контролюємо Водяне. Водяне – це окружна, ну, це наші хлопці нам передають, які там воюють. Водяне – це окружна дорога з містом Донецьк. Тобто ми недалеко від нього відійшли, можемо знову його штурманути, як в 2014-2015 році, і знову Бахмут і Донецьк будуть українськими, і в них не буде столиці їхньої недореспубліки. У нас є таке дуже велике бажання у воїнів, які з 2014 року воюють особливо, і воювали в Пісках, і в Водяному, і під Донецьким аеропортом. Тому от такі у нас плани на майбутнє, і журналісти нам потрібні, щоб вони висвітлювали наші успіхи в тому числі. Ми дуже підтримуємо такі ваші плани, насправді. Але про ситуацію в Авдіївці, от ви згадали, до слова, яка вона? Нагадаю, що Авдіївку вже порівнювали з Бахмутом за ступінню гарячих зіткнень. Ну, в Авдіївці дуже складна ситуація, яка продовжується, мабуть, з 15-го року. Тому що я був свідком, коли масово обстрілювався ще тоді працюючий Авдіївський Коксохім. На сьогоднішній момент це величезна промзона, ну ми просто уявити не можемо, це не 30 гектарів, як колишній завод «Більшовик», перший Київський машинобудівний завод. Це біля 500, можливо 600 гектарів катакомб, сховищ, промзони, в якій наші хлопці дуже вміють і вміло працюють. Тому промзона для нас, для нашого батальйону і для інших – це знахідка. Це обов'язкові місця, де можна відпочити, відповідно, грамотні бомбосховища ядерного типу. Це дуже багато підземних ходів, це будівлі, які нас захищають, які танк не може розібрати. Якщо за розмірами порівняти його з Азовсталлю, скажіть, чи більше, менше, чи можна порівнювати два цих об'єктів? Це надвелике підприємство, це, мені здається, більше 1200 квадратних, 1200 гектарів, тому... Ну, як, мабуть, як там третина Азовсталі, ну, може, трошки менше, але дуже велике. Воно надвелике, воно містоутворююче підприємство. І завдячуючи промзоні, яку ми контролювали ще 2014-2015 року, ми контролюємо на сьогоднішній момент Авдіївку. Я думаю, Авдіївку ми втримаємо, там загрози навіть на півкільця немає. Будемо далі боротися, і перемога буде за нами, я впевнений. Якраз зараз стало відомо, що після невдалих спроб оточити Бахмут в понеділок ситуацію в операційній зоні Таврія повідомили, що на Донецькому напрямку описували наступним її чином. Ворог зосередив зусилля на атаках українських позицій якраз біля Авдіївки та Мар'їнки. Тобто виходить, що вони з одного напрямку перекидаються на інший зараз? Ну, не дивляться, мабуть, де менша концентрація воїнів, де більш слабкі місця, де... наприклад, мобілізовані частини якісь, у них же теж розвідка працює. Ну, наприклад, скажу вам, що на деяких напрямках, звідкіля відійшли на ротацію частини нашої бригади, там прямо в той же день чи на наступний були закінчені активні бойові дії. Тобто вони дивляться, хто проти них бореться, якщо це батальйон «Свобода», який прославився, дійсно, ну, не буду похвальством займатися своєю відвагою, мотивованістю і кількістю орків, які вбили, вони протиставляють. Якщо там заступають інші бригади, вони інші бригади наставляють. Тобто вони теж, не можна сказати, що воюють безглуздо. Деякі їхні атаки і їхні системність атак, звісно, на Бахмут, ну, ми вважаємо несумісними з сучасною військовою доктриною і наукою. Але так вони трошки досліджують і дійсно, я думаю, перебрасують війська на ті участки, де вони можуть прорвати оборону чи створити нам якісь додаткові проблеми. Принаймні вони на це сподіваються, але я знаю, що хлопці у будь-якому разі дадуть відсіч. Дякую вам. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був із нами.